Вітаю, це програма «Інтерв'ю», я Олександр Васильєв, і сьогодні мій гість – радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко. Володимир Мартиненко – радник міністра внутрішніх справ України. У 2003 році закінчив Сумський національний аграрний університет. З 2002 займався бізнесом у сфері виробництва, торгівлі та надання юридичних послуг. З 2016 – аспірант Національної академії внутрішніх справ, член колегії МВС України, голова громадської ради при МВС України, голова Центру запобігання та протидії корупції. Пане Володимире, вітаю. Дякую, що знайшли час на цю розмову. Ну от давайте розпочнімо з події. Зараз найбільш резонансний, найбільш обговорюваний злочин – це вбивство активістки Катерини Гандзюк. Після цього злочину на, зокрема, МВС обвалився справжній шквал нищівної критики. От днями пройшла акція біля будинку міністра внутрішніх справ України, яка називалася «Авакова, йди». Люди вимагали відставки міністра внутрішніх справ. І все через те, що досі не знайшли замовників цього злочину. Відомо, що організатора і виконавців затримали, замовників ще ні. Українці вимагають відповіді на питання, хто замовив це вбивство. Я можу погодитися в дуже багатьох речах із представниками української громадськості, особливо в тій частині, де всі вбивства – всі резонансні злочини треба розслідувати обов'язково, причому розслідувати не тільки там, де є виконавці, де організатори, а розслідувати повністю там, де ще є й замовники. Але, мабуть, адресування цього розслідування вже на цьому етапі, там, де шукають замовників цього злочину, воно не може бути адресовано до системи Міністерства внутрішніх справ, бо це розслідування проводить проводить Служба безпеки України під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури. Але до СБУ передали розслідування цієї справи не так давно. До СБУ передали відносно виконавців, відносно організатора. А от по замовниках цього злочину справу Служба безпеки України розслідувала з самого початку. Справу передали для того, щоб вона мала зараз вже далі судову перспективу. Відповідно, Служба безпеки України цю справу об'єднала. І в рамках однієї справи далі вже займається розслідування. Тобто зараз пошук замовника вбивства Катерини Гандзюк – це взагалі не справа МВС? Це не справа МВС, вона справа МВС ніколи не була. Це була справа якраз Служби безпеки України, бо Генеральна прокуратура, а прокуратура у нас є процесуальним керуючим у розслідуванні таких справ, вона доручила якраз Службі безпеки працювати в цьому напрямку і розслідувати. Тут не питання до того, що поліція щось не знайшла, бо поліція в тому напрямку обмежено, вона й не працювала. Крім того, я вам хочу сказати, що за весь період, поки розслідувалася справа якраз із виконавцями, із замовником, слідчі Національної поліції не мали навіть доступу до Катерини Гандзюк і, відповідно, спілкувалися з потерпілою через слідчих Служби безпеки. Але, тим не менше, результати цього розслідування є, тобто є і ті, хто скоїв цей злочин, і організатор цього злочину, вони є наразі в СІЗО, і після того, коли справа буде розслідувана, вони постануть перед судом. Але крім вбивства Катерини Гандзюк, за останній рік сталося понад 50 нападів на активістів. Це за даними різних правозахисних організацій. І ці злочини, от понад 50, 55, якщо не помиляюся, досі не розслідувані. Зокрема, про це у своєму останньому коментарі сказала сама Катерина Гандзюк. Давайте подивимося і після продовжимо. Прошу. Більше 40 нападів за останній рік. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Понад 50 нападів на активістів усього за один рік. Це нагадує якесь сафарі, насправді, на представників громадського сектору. Люди, які хочуть змінити країну на краще, їх переслідують, вбивають, а правоохоронна система чи не хоче, чи не може розслідувати ці злочини. Ну,
І ви ж розумієте, це не я сказав, так стверджують чимало правозахисників. І, до речі, от зараз подивимося ще заяву. Це коаліція на захист громадянського суспільства оприлюднила цю заяву, і під нею підписалися, вдумайтеся, 75 правозахисних організацій. Давайте подивимося, прошу. Замовників вбивства Катерини Гандзюк не встановлено. І навіть теоретична можливість їхнього встановлення та притягнення в подальшому до кримінальної відповідальності під великим питанням через процесуальні перешкоди, які навмисно або з недолугості створила Генеральна прокуратура України. Доки нападників, організаторів та замовників понад сотні нападів на громадських активістів, які мали місце за декілька останніх років, не буде покарано, жоден активіст не може почувати себе в безпеці. Вимагаємо відставки Генерального прокурора України Юрія Луценка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, які саботували реформу правоохоронних органів. Ну, от така заява, відреагуйте. Дивіться, перший момент, давайте ми все-таки будемо повертатися до того, до тої кількості людей, представників якраз громадського сектору, до, на яких здійснені посягання на злочини чи злочини. Я би тут не виділяв цифру 55, 60, 150 чи ще скільки завгодно, бо всі громадяни України – це громадяни України. І з точки зору процесуального права, з точки зору кримінального права, ніхто один від одного нічим не відрізняється. То не передбачено в законі, то є величезною, мабуть, проблемою. І не тільки для правозахисних організацій, а, мабуть, і для всієї системи правоохорони. Але, пане Володимире, все ж таки, напевно, є різниця між крадіжкою та замовним вбивством. Мабуть, різниця є, і отут я, мабуть, є ініціатором чи одним з ініціаторів того процесу, де ми маємо представників громадськості окремо визначити у кримінальному праві. Тобто надати статус. Тобто говорити про те, що або, наприклад, злочинам надати статус, тобто злочини, які скоєні, є причина цих злочинів, скоєння цього злочину, це якраз є активна громадська діяльність чи активна громадянська позиція. Тоді можна виділяти окремо, і тоді можна розслідувати по трошки іншій процедурі. Тобто ви маєте на увазі надати статус, ну, наприклад, як це є у депутатів, у правоохоронців, у журналістів. Да? Так, так. Тобто я говорю про те, що треба відокремити ці злочини, бо їх насправді дуже багато. І тут, мабуть, не 55, я не можу з цим погодитися. Дуже багато таких злочинів відбувається якраз за активну громадську позицію. Ну, це питання надання статусу, певно, навіть не до вас питання, а потім вже до народних депутатів, ради, але ми так. Але на ми вашу зараз думку, як можна це питання формалізувати, так би мовити? Тобто, хто такий активіст? А отут питання, які індикатори? Отут питання, мабуть, індикаторів визначити дуже важко, але отут я би на що би звернув увагу, це людина з активною громадською позицією, яка цією активною громадською позицією так це може бути будь-який громадянин. Це може бути будь-хто. І насправді, за дослідженнями деяких соціологічних інституцій, в Україні близько 10% дорослого населення себе причисляють до тих, хто є з активною громадською позицією. Тобто ми їх можемо і називати громадськими активістами. А 10% – це близько 3-4 мільйонів людей. Тобто це дуже багато. І говорити про 50 або про ще якусь більшу чи меншу цифру, тут, мабуть, на сьогоднішній день не зовсім логічно. Дуже багато злочинів в Україні відбувається якраз по причині активної громадської позиції. Але от питання, чи будуть менше нападати, чи будуть краще розслідувати ці злочини, якщо активістам надати певний статус? От є у нас коментар на цю тему правозахисника Дениса Ципіна, він каже, що це нічого не змінить. Давайте подивимося і після ви відреагуєте. Прошу. Я вважаю, що всі формальні заходи, які викладені на бумазі, не допомагають нікому захиститися. Якщо держава почне ретельно перевіряти всі випадки нападу на громадських активістів, якщо особи, які це роблять, будуть швидко покаратися за свої злочини, то це гарантія того, що громадських активістів все менше і менше будуть зачіпати або переслідувати. Іншого шляху немає. Ну, з точки зору тобто, де гарантія, що ми надамо статус, буде проведена певна робота, а що зміниться насправді? Знаєте, з точки зору громадянської позиції, я дуже багатьма речами погоджуюсь з тим, що озвучують якраз активні представники громадськості. Але з точки зору кримінального права, давайте ми приходити все-таки до тої точки, де є в нас вирок. Не там, де проходить розслідування, а там, де є вирок суду. Там, де вже ті особи, які здійснюють злочин, де вони відбувають покарання, реальне покарання, а не просто на них говорять, що то вони до того злочину причетні, чи злочин той вони здійснили. Так от суд буде звертати увагу на кримінальне право.
суд буде звертати на те, що написано якраз в законі. І якщо злочини, чи якщо докази зібрані в незаконний спосіб, не той, який передбачений, чи якось не так розслідувалося, чи якось виділили окремий статус, то тут суд уже задає питання. І тут стає під загрозою якраз покарання, реальне покарання, угу, і реальний судовий вироб. До речі, так, пане Володимире. Тому я і говорю відносно того, що давайте ми все-таки якось посилимо відповідальність і виділимо, відокремимо цю частину людей. Про це ви говорили з міністром внутрішніх справ? Я про це вже говорив навіть з дуже багатьма народними депутатами, і зараз ми працюємо над тим, щоб сформулювати цю позицію, щоб її можна було правильно в формі законопроекту внести в Верховну Раду, для того, щоб її можна було реалізовувати. Арсен Аваков підтримує цю ініціативу? Арсен Аваков підтримує цю ініціативу, відповідно, зараз над тим і працюємо. Угу. До речі, після нападів на активістів, знову ж таки, вкотре в суспільстві стало обговорюватися питання легалізації короткоствольної вогнепальної зброї. Мовляв, якщо правоохоронна система не здатна захистити українців, то громадяни мають захищати якось самі себе. От, наприклад, отримати право на збройний захист. Раніше МВС виступало категорично проти легалізації зброї. Яка позиція зараз? І, до речі, чи є у вас зброя? Так, у мене є зброя, але питання, давайте ми переведемо в ту сторону, що, мабуть, питання актуальності, взагалі, обговорення цих питань, воно вийшло не зараз, після зв'язку з останніми подіями, пов'язані це з цим. Це просто чергова хвиля обговорення. Це чергова хвиля, ці хвилі, вони йдуть одна за одною, і ми її вже обговорюємо навіть і на різних площадках засобів масової інформації вже не перший рік. Мова йде про те, що якась частина українського суспільства говорить про те, що про дозвіл українському суспільству користуватися короткостволом для самозахисту чи ще для чого-небудь. Тобто, оце питання, воно насправді на сьогоднішній день досить сильно обговорюється. Яка позиція МВС? МВС – це орган виконавчої влади, а це закон, його має прийняти народні депутати. Народні депутати, Верховна Рада – це є представницький орган, який представляє все українське суспільство. Якщо на сьогоднішній день у нас в Верховній Раді лежить декілька таких законопроєктів, і не вистачає голосів навіть для того, щоб їх внести в зал на обговорення. Але це інше питання. Яка позиція МВС? Це основне питання. МВС виступає за чи проти? МВС виступає за закон про зброю, але воно не виступає за ті деякі пункти, популістські, я вважаю, пункти, які в тому законі про зброю можуть бути написані. Ну, якщо дуже коротко. Якщо дуже коротко, то треба поставити чіткі запобіжники відносно того, щоб ця зброя, після того, коли вона могла би бути доступна для всіх українських громадян, щоб вона не потрапила до рук людей із кримінальним великим, з кримінальною історією, у людей, яких є психологічні... До кримінальніту потрапляє якраз незареєстрована зброя. По-різному. Психологічними розладами і з усім іншим. Якщо ми візьмемо до криміналітету... Людина, яка піде вчиняти злочин, вона явно не буде користуватися легалізованою. Я вам хочу сказати по-різному, бо гладкостволі відстріл патронів, що відстріл зброї не відбувається, в гладкостволі ідентифікувати з того чи іншого ствола скоєний злочин на сьогоднішній день, давайте говорити прямо, не зовсім можливо. Тому в криміналітету в тому числі дуже багато зброї гладкоствольної, вона не коротка. А у вас яка зброя? А в мене зброї є різно і багато, бо я в тому числі... Звідки? Так. Це вся зброя легальна, з магазину. Угу. Тобто це не нагородна зброя? Це і нагородна зброя в тому числі. Ну от бачите, ви себе можете захистити, а решта українців виходить, що ні. А давайте будемо говорити прямо. Захищати себе з точки зору використання зброї, я того питання не розглядаю взагалі. Ну, принаймні, у вас є така можливість. Можливість є у всіх українців захищати себе. І питання не тільки в тому, чи вони захищаються короткостволом, чи вони захищаються взагалі ще чимсь. От ще одне актуальне питання, за яке критикують останнім часом представників МВС, Національної поліції, це ромське питання. Почастішали випадки нападів на ромські поселення. На жаль, у Львові, якщо ви знаєте, все закінчилося вбивством рома. От нещодавно у Києві провели рейд представники громадської варти і націоналісти біля вокзалу. І розганяли ромів, які вчиняють крадіжки. Давайте подивимося, як це було, і після продовжимо. Прошу. Дівчата, у вас відкрили от тільки що буквально рюкзак. Смотрите, от ці от троє. Перепровірте, не украли. О, кошелек? Украла, да? Украла, тварь? Не отдали. Все, стоишь на месте. Кошелек вытянула, да? Стоять тут, стрелять будут. То есть заяву писать не будете, ничего не будете, да? Он
табор. Табор уходить в небо. В буквальному сенсі цих всіх грабіжників зараз попросили залишити територію. Зараз вони, наскільки розумію, стоять всі, вирішують, як же будь далі. Ти воруєш? От чесно. Я ворую. Подворовуєш? Да, я подушка, да. А пойду я, знаєш, куди? Управління і по правам чоловіками. Я ворую. Я ворую. Знаєш, чому? А, демон! Без роботи це не ваше діло. Пошли на... Так от, власне, критикують правоохоронців за те, що вони нібито не затримують ромів, закривають чомусь на це очі, тому за справу беруться активні громадяни, зокрема націоналісти, які у свою чергу також часто переступають, ясна річ, межу закону, нападаючи на ромські поселення. Якась, здається, вже патова ситуація, абсурдна навіть. Який з неї вихід? А ситуація не патова. І дуже простий вихід є виконання, беззаперечне виконання закону, бо переслідування будь-якого громадянина за його релігійними чи за його расовими ознаками. А вони кажуть, що вони переслідують їх не через те, що вони роми, а через те, що вони крадуть. А кого? Ну, давайте тоді виділяти про те, що в нас крадіїв є багато дуже не серед ромів, а серед українців етнічних. І чомусь ці патріотичні організації, ці патріотичні українських організації крадіїв не кажуть, переслідують. Чому правоохоронці затримують українців, які крадуть, а ромів, які крадуть? Правоохоронці затримують ні. Насправді всіх, якщо є доказова база. Правоохоронці затримують так само ромів, так само кавказців, так само будь-які транснаціональні угрупування злочинні, не звертаючи увагу на національність, а звертаючи увагу якраз з точки зору порушення закону. І все ж таки, якщо це порушення закону є, питання, ми знаємо, що чимало їхніх поселень, питання, воно насправді і знаємо, дуже все ж таки маємо бути справедливими і відверто про це казати, що вони дійсно, зокрема, вчиняють злочини. Якась частина з них, якась частина з них, але давайте не говорити про те, що всі. Якась частина з них, але так. Те, що і до них є питання відбувалося на закону. Залізничному вокзалі, я сам бачив як киянин, ну це насправді виходить за межі. Давайте говорити про те, що не можна вибудовувати сприйняття якоїсь народності чи національності. Так я не про народність, я про те, що ці люди. Вони всі злочинці? Я ж не суд, як я можу? Ну, вони сприймаються всі як злочинці. Сприймаються, можливо, так. Бо коли їх починають переслідувати громадські організації чи парамілітарні організації, то вони говорять про те, що вони всі злочинці. От давайте оце розділяти. Там є різні, там є і злочинці, є добропорядні громадяни. І якось сприймати всіх через призму, що якщо він ром, то він злочинець, ну то неправильно. І то заборонено законом. І давайте говорити про те, що таке переслідування, воно прямо якраз прописане в Кримінальному кодексі, і там є кримінальна відповідальність. І того робити не можна ні з якою народністю в цивілізованій країні. Україна є цивілізованою країною, незалежно від того, як би то відбувалося. Незалежно під яким соусом, під патріотичним, під ще під яким-небудь. Якщо то злочинець, то він злочинець. Хай там як боротися з чим-небудь методами насилля, це недопустимо. Це не цивілізоване, це не методи правової держави, звичайно. Тут все очевидно. І от, до речі, з приводу насильства. Ми про це з вами, до речі, у прямому ефірі говорили не так давно. За результатами моніторингу Харківського інституту соціальних досліджень, у 2017 році зафіксовано 641 тисяча випадків побиття чи катувань працівниками поліції. Нещодавно, до речі, стало відомо, що у харківському метро поліцейські катували, били людей. Давайте згадаємо, як це було, і після ви прокоментуєте. Прошу. Це жахливе відео і статистика, яку озвучили у Харківському інституті соціальних досліджень, просто жахають. І як взагалі таке можливо після усіх розмов про реформи і про те, що поліція вже не та, яка була раніше, відбувається те, що ми зараз побачили? Знаєте, я можу назвати цифри про мільйон катувань або про 2 мільйони катувань. Я не знаю, на що вони опираються. Насправді є цифри, проведений аналіз, в тому числі з міжнародними організаціями, там, де є ця проблема, вона, звичайно, є в правоохоронній системі.
Вона дуже велика, як на мене, але там менше тисячі. Там... Менше тисячі... Менше тисячі оцих випадків, де є побиття затриманих, там, де є катування і так далі. Але хоча я вам скажу... А звідки у вас ця статистика? А це статистика та, яка є офіційною, там, де проходили аналіз разом з міжнародними організаціями. Офіційно це дослідження, проводив? Це дослідження проводили і система національної поліції, і прокуратури, і долучаючись міжнародні організації, я вам зараз не назву організацію. Питання заключається в тому, що це є підтверджені цифри. Тобто ті громадяни, які звернулися, як проходило дослідження, які звернулися про те, що відносно них застосували незаконну силу. Один момент. Другий момент. Ті громадяни, які отримали, чи які попали до лікаря, і далі причиною їхніх травм назвали якраз побиття. А скільки не звертаються від собі? Дуже багато не звертаються, але давайте не говорити про те, що то сотні тисяч. Ну, давайте говорити по-чесному про те, що тут цифра перебільшена в декілька сот разів, якщо не тисяч разів. У нас в Україні обмежена кількість поліцейських 150 тисячами, насправді там в поліції працює десь 120 тисяч людей. Якщо ми беремо і говоримо про 600 чи про 800 тисяч, то кожен з тих, хто працює в поліції, мав би 4 рази порушити якраз права громадян. Я не знаю, на чому основуються такі дослідження, якщо по-чесному. Можна, мабуть, якось їх проводити, можна, мабуть, брати якісь вибірки і називати цифри в мільйони. Але, ну, насправді, я логіки тут не бачу жодної ніякої. І давайте ми все-таки опиратися на офіційні цифри, на офіційні дослідження з якимись дельтами. Ну, от наближаючись до завершення, тема близька автомобілістам. Зараз повернули радари вимірювання швидкості, ввели, як на мене, якесь абсурдне взагалі обмеження швидкості до 50 км на годину. І от уже чимало водіїв кажуть про те, що це зроблено, аби повернути от ту стару систему, коли десь там у кущах сидять даївці, як це було, пам'ятаєте, зупиняють водіїв з цими радарами, вимагають від них хабарі. Чи, наприклад, аби наповнити бюджет, там, чи то МВС, чи то міста, за рахунок якихось там незначних порушень, наприклад, перевищення швидкості. Ну хіба людина буде їхати 50 кілометрів у місті? Давайте зворотній момент порахуємо. А не порушувати не пробували? От коли говорять, що їх ловлять в кущах з радарами, а не порушувати я не пробували? От я, власне, пробував їхати 50, це дуже важко. Давайте говорити про те, що насправді раніше було обмеження, і це обмеження було 60. Якщо ми візьмемо навіть велике місто Київ, столицю України, візьмемо його повністю наскрізь проїхати, то різниця між швидкісним режимом 50 і 60 сягне аж хвилин 10. Тобто говорити про те, що то величезне... Ну ви ж, власне, також не їздите 50, я підозрюю. Давайте відверто. Я їжджу 50 там, де то передбачено 50. Якщо в нас передбачено, там, наприклад, проспект Перемоги чи Бажана 80, я намагаюся їхати... Ну зараз на зимовий час... На зимовий час так само 50. Так само 50. По-чесному намагаюся. Я намагався, не виходить. Тому кажу, що це абсурд. Є ще другий момент. Це не є абсурдом, бо коли ми всі проїжджаємо в Європу як водії, то в Європі, якщо є обмеження 50, ми чомусь їдемо 50, і простібаємо ремінець безпеки і так далі, і виконуємо правила дорожнього руху. А чому? Бо там покарання велике. Так давайте не порушувати, давайте по-чесному попробуємо починати з себе. Бо насправді, за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо на людину наїжджає автомобіль на швидкості 60 км на годину і 50 км на годину, то різниця між варіантом, що людина помре, десь відсотків 80. Оце є ті показники, на основі чого основуються всі правила дорожнього руху чи швидкісні обмеження у всьому світі. Україна так само є учасником багатьох міжнародних угод, і я вважаю, що різниця між 50 і 60, вона дуже маленька. А повернення радарів, ну давайте говорити по-чесному. Величезна проблема, мабуть, якраз дорожньо-транспортних пригод і тої кількості смертей, яка є на дорогі, вона пов'язана якраз з невиконанням швидкісного режиму. Коли людина не може обрати для себе тої швидкості, яка би була безпечною. А є ще, давайте говорити про те, що крім водіїв, є ще пішоходи. І вони так само є учасниками руху. У нас на сьогоднішній день в країні десь в районі близько 10 людей гине за день на українських дорогах. То величезна проблема, з нею треба боротися. Ми за кадром з вами поговорили про те, що ви не працювали у правоохоронних органах. Не працював жодного дня. Звань у вас немає.
Це також актуальне питання. У такій же ситуації чимало людей у МВС. Власне, і Арсен Аваков, і Зорян Шкіряк, і чимало інших. От про Юрія Луценка казали, критикували його за те, що він не має юридичної освіти, як він може керувати Генпрокуратурою. Це до того, чи коректно це, чи фахово це, коли люди без відповідної освіти, без відповідного досвіду керують структурами і такими серйозними структурами, як МВС чи то Генпрокуратура? Ми ж з вами поговорили про те, що МВС – це цивільний орган. І міністр – це цивільна особа, яка лобіює на уряді, лобіює питання якраз розвитку тих структур, які є в системі МВС. А поліцією керує професіонал, керує генерал Князєв. Він є, він прослужив в поліції дуже багато років. Він є професіоналом. Державною службою надзвичайних ситуацій керує так само генерал служби Чечоткін. Тобто вони є професіонали цієї справи. І якраз те, що відбувається в цих структурах, дуже багато в чому, майже у всьому залежить від них. Тобто питання відносно того, що в системою МВС має керувати хтось не цивільний, а хтось інший, там інші трошки функції. Зрозуміло. Пане Володимире, дякую вам дуже за цю розмову, дякую за те, що знайшли час. Друзі, нагадаю, що сьогодні гостем програми «Інтерв'ю» був радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко. Вам дякую за те, що дивилися. Дякую, пане Володимире. Дякую вам.